Шановні пані та панове, друзі, колеги, а також просто зацікавлені люди і мої любі підписники. Хотів зняти таке зле погане відео про те, що відбувається сьогодні не тільки в Лохвицькому районі, а взагалі по Україні. Але зрозумів, що зла і поганого нам вистачає не отак, а отак і в житті скрізь. Тому почну з маленького анекдота. Щасливий розчулений тато привів свого синочка на море. Стоїть, потягається. Синочок каже: «Он море, синок». «Де тат?» «Он, синочок». «Тату, де?» Тато вже знервовано. «Он, синочок, море». Я на чому зупинився? Ага. «Де море, синок?» Тато знервовано, взагалі страшно злий, розлючено бере синочка за шию і мокає його мордою прямо в море і каже: «Ось, синок, море, ось, синок, море». Отряхнувся так, морду витерка. «Тато, що це було?» «Море, синок, море». «Де?» Ну, от розумієте, деякі люди, щоб їм не показав, щоб їм не розповідав, запитують. Була розмова про те, як опалюється в школах, як там тепло, як там холодно. Коли люди сиділи в холоді, я назву декілька шкіл... Не буду цього робити. Декілька шкіл Лохвицької... Ні, знову ж таки, не Лохвицької. Де люди мерзли свого часу, і я в тому числі розумів, що холодно. Ну, дійсно холодно. З яких це причин і вигадувати не буду, тому що кожен знає, що коли холодно, вже причини не важливі, не суттєві. Але я говорив, що в другій Лохвицькій школі, пам'ятаєте репортаж про школу номер 2. Там була розмова про те, що вони пелетами опалюють школу, і їм там тепло. І дітям тепло. От ми зараз поїдемо і покажемо, що там справді тепло, там температурний режим отакий. От подивитись і поїхали разом з нами. Лесі Юрівна сказала: приїжджайте, подивитися, я вам ще раз розкажу. Куди ми їдемо? Де тут башня якась, он, дивись. Наша тобі ця башня? Та оце, я думаю, наша мені ця башня, наша вона мені здалася. Остапа понесло. Знаєш що, а ну давай глянемо, що це за башня? Може ми зараз витягнемо репортажик? От, знайшли ми другу школу. Зараз паркуємося. Тут є парковочка така нормальна. Дивлюся, що якісь тата і мами забирають своїх діточок. Я думаю, що ми зараз втіхаря, щоб нас не готували до цього, якби, щоб не звинуватили нас в брехні, йдемо і знімаємо градусничок. Скажіть, будь ласка, а можна подивитися в інших класах, яка температура? Ну, зараз ми пройдемо до одного класу, дітей в класі немає. Побачите, там на градусник тебе. Якщо можна, дякую. Бо я, чесно говоря, зайшов і зразу мені тут жарко. Це незвичайно для школи температура, на мій особистий погляд. Шановні, підійшли до котельні, яка опалює школу номер 2 в Лохвиці. І як режим роботи цієї котельні? Як виходить так, що діти не мерзнуть? Бо мені відомі випадки, от зразу скажу, що школи, в яких діти мерзнуть. Зараз тут ситуація. Ось, яка ситуація? Були холода. Скажіть, будь ласка, на якому етапі діти у вас почали мерзнути? У нас діти не мерзнуть. Угу. Я не знаю, в кого вони мерзнуть. Угу, угу. Ну, в Лохвиці в школі діти не мерзнуть. З того часу, ну, взагалі-то, навіть той час, коли школа топилася газовою котельною, дров'яною котельною, на школі холодно не було. З переходом на пелети ця котельня і працівники котельні стали працівниками нашої другої школи, відповідно, веде підпорядковані адміністрації. Ми намагаємося розумно підходити до використання пелет, тобто і економити їх, але разом з тим, щоб дотримувався температурний режим в школі. Яка ситуація? От як воно виходить так? Ну, на сьогоднішній день школу ми затоплюємо десь у 2 годині ночі, угу. І школа топиться до 2 години дня. В школі дотриманий температурний режим. Ну, дякую. Я зайшов, мені спотів, ну, чесно кажучи, в куртки я одягаю.
тепло в школі обично. А у вас хорошо таке? Ні, ну в нас нормальна температура. 18-19 градусів. Перший поверх 20 градусів. Де ви берете оці палати? Цими питаннями займається відділ освіти виконавчого комітету Лофоцької міської ради. Саме вони проводять тендери. Ага. І саме ну, таким чином нам палати завозяться. Адміністрація шкіл в цьому участі не бере. Проведення його тендерів. Можна глянути якось так? Ні, можна. Там ситуація, технологічні якісь там ні, немає таємниць ніяких. От просто давайте глянемо, наскільки воно цікаво вам буде подивитися оцей котел, як він працює. О. Так, це частенько, тут гарно світло, тільки я включу оце. О, частенько, гарно. Я ще подумаю. Ну, на даний час котел вимкнений, їх у нас два котли. Угу. Один і другий, можете побачити, як більший і менший котли. І навіть взимку, коли морози, ми можемо вмикати обидва за потреби. На даний час ми користуємося одним котлом. Ага. У мене, коли говорять про котельну, складується таке враження, знаєте, як Віктор Цой. Лопата, він чорний, замурзаний, кидає там уголь. Просто ви можете глянути. Є місце, де палета засипається. А сюди можна зайти? Да, можна. Можна зайти і подивитися. Це вона. Ага, ось вона яка це палета. Ух ти, яка цікава. Це воно більше якось на комбікорм схоже. І ще от я пам'ятаю, що є еко якось, яка? Там дві види палет. Агропалета є. Це не агропалета, це палета з дерева. Яким чином вона робиться, в мене не запитуйте, я тут не компетентна. Так, хорошо. А можна якось дізнатися, хто начальник комунальної, чи хто це може, до кого це можна звернутися, щоб розповіли нам про це? Ну, швидше, мабуть, до заступника міського голови Анатолія Івановича. Я думаю, він вам розкаже. А ще одне питання, можливо, воно трошечки не по темі. Ми просто їхали і бачили, ми трошечки заблудилися, вже ж не кожен день їздимо до вашої школи. Проїхали туди далі, а там стоїть вишка здорова, ця водонапірна. Скажіть, будь ласка, хто може цю інформацію надати по цій вишці? Ну, це ви можете також звернутися до міської ради. Ця вишка була встановлена не так давно раніше на території, ну, де зараз знаходиться вишка, подібна стояла, башня, водонапірна башня. Потім, ну, я не можу сказати, років, можливо, 10 тому назад вона була зрізана, чи тому, що вона прийшла в такий стан несправний, але були виділені кошти міською радою, і ця башня була поставлена. І, ну, раніше, поки не було башні, такий запах був сірководню в воді, на сьогоднішній день цього запаху немає. Леся Юрівна дала нам номер телефона людини, яка займається комунальним підприємством Луфець. Зараз спитаємо, що це за вишка. Поїхали. Знаєте, народ? Як казав один склеротик старий, так хорошо бути склеротиком, кожного дня дізнається щось нове. Оце так само, от приїхали в школу, подивилися, башенька стоїть. Виявляється, начальник комунального інформації про цю башенку володіє. Хоча там Леся Юрійовна теж розказала трошки про неї. І, ну, я нове дізнався. Да. Зараз, як не дивно, але він так сказав, це хлопці, приїжджайте. Ну, ми не хлопці, звісно, всі. Частково хлопці, частково дівчата. То ми приїжджаємо зараз, він сказав, зараз розповім. Хоча спочатку так не дуже й хотів. Ну, куди ж він дінеться, зараз розкажу. Ну, принаймні так, як він нам описав дорожку, то це ми сюди, вроді, їдемо. Бо де-то комунальне Лофицьке. От класно, да? Людина відразу сказала, що будь ласка, приїжджайте, зараз розкажу, нічого страшного в тому немає, що ви поснімаєте. Це радує, це тішить, люди відкриті для, як казали відомі люди нашого міста, ми відкриті для спілкування, шановні. Стосовно цієї башні, розкажіть, будь ласка, що це за башня і який вона практичний сенс має? На цьому мікрорайоні давно виникло питання постачання води. Так башню попередники звалили, робила вона частотник, а тільки світла немає, немає в людей води. І свердловина глибока, більше кілометра. Весна, осінь, є у неї таке,
сірководень. Сама вода виділяється? Да, да? Да. Це все. Аналізи води, все отлично, тільки є запах. Ага. А як у башні, вона отстоюється, це вже цього запаха не буде. Скільки її наповнюється? 50 кубів. 50 кубів, так? 21 метр, 50 кубів. Балакали ще прошлий рік за цю башню, ну не вийшло в міськраді з коштами. Ага. Було таке півмільйона практично, 480 тисяч. В цьому году таки вони виділили, провели тендер, виграла черкаська фірма «Укркотлобуд». Ну, практично вони за два тижні виготовили її, приїхали, змонтували. Ну, це ж, звісно, все кошти міськради. Тиждень назад вона тільки це. А, я ж кажу, ми їздили в школу і не було. Вона ось от тиждень, як назад це. Землею обвалували, ще земля воно трошки перезимує, воно буде трошки, обляжеться обваловка, все. На старому фундаменті поставили, старий фундамент підготували, щоб менше коштів, той фундамент приїхали, вони подивилися, сказали їх устраювати, так сказати. Звісно ж, це тиск води, ось у Світанкова, у них буде набагато краще, ніж це вниз сюди, да. У них завжди скачки тиску в мережі були. Тільки десь це отут страдали дуже на Світанкові. Дякую, ну в принципі інформації мені достатньо, не знаю, якщо вам недостатньо, пишіть в коментарях, будь ласка, яка інформація вас цікавить, ми обов'язково відповімо на ці питання. Дякую. Добре. Дякую. Дякую. I want the attraction when I'm in the club. I want you to want me cause I want your love. Baby. Pshaw! Hype like bubble! Hype like bubble! Hype like bubble!